блядь, блиновская хорошая, можно забрать? Вон дивись, Олег Василь. Переноска, блядь. Хтось босяка даже побіг, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. А це що таке? Шапка, блядь. Шапки. Це шапки, Сергій Іванович. Камаз, блядь! Свитер, блядь, це мамка дала нам. Що, дала мамка вам кацати, не бачите? А так то, що ти маєш виходити, так? І що? Ой, я не знаю. Що? Ну, я тебе вже не знаю. Чи він? Не можна не піли, маю таці фіги. Кою спавне мене. Я щоб ніхто не сумнівався, чи є вони. Ібін. Давай.